іграшка, яку називають дзига або юла, з'являлася у різних країнах у різний час, незалежно один від одного. У індіанців юла представляла собою обертову болванку грошоподібної форми з назвою тромб. У євреїв дзига з чотирма гранями – це дрейдл, а у стародавній Русі іграшку називали кубарем. Звична для нас дзига з'явилася на початку 20-го століття завдяки німцеві Лоренцу Больцу. Біля нідерландського Остерхоута влада міста встановила 10-метрову юлу. Таким дарунком місцева влада відсвяткувала століття улюбленої іграшки різних поколінь.